ми прийшли саме сюди, тому що я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Рафаелю. Вівіано, я тебе дуже кохаю. І хочу прожити з тобою усе життя. Я обіцяю тобі сяяти, мов сонечко вранці, коли ти розплющуєш очі, і мов місяць увечері, коли ти їх заплющуєш. Рафаелю, я вимагаю пояснень, і не смій казати, що це монтаж. Чорт забирай, не мовчи! Давно ти спиш з Ренатою? Вівіано, я не мав наміру тебе обманювати. Будь ласка, повір мені. Давно ти мені зраджуєш? Ти що думав, я ідіотка? Вівіано, благаю! Алло? Алло, Вівіано. Не клади трубку, я хочу з тобою поговорити. Про що і навіщо? Знову почнеш брехати, щоб посміятися з мене? Я ніколи з тебе не сміявся. Я тебе дуже кохаю і благаю. Дай мені шанс усе виправити. Я на все піду, аби лише ти мені пробачила. Ні, Рафаелю, я більше не дозволю себе принизити. Ти розбив мені серце, годі з мене. Я більше не хочу про тебе й чути. Вівіано! Вівіано! Вівіано, я ще не знаю як, але я тебе поверну. Привіт, Валерія. Привіт, Нельсоне. Тобі подарунок, напевно, від шанувальника. Ти бачив, хто це приніс? Кур'єр? А що, щось не так? Що з тобою відбувається? Ти з вечора, мов у воду опущена. Нічого. Сумую, тому що Рафаеля вигнали. І не кажи, я зараз розплачуся. І я разом з тобою. Ну, годі, сукню шити з рукавами чи без? Не знаю. Ні-ні-ні, знаю відкрито, без бретельок. Тоді роздягайся, зніму мірки з грудей. Ого! Вибачте, пробачте, я нічого не бачив. Це не те, що ти подумав. Дівчата, можете не соромитись, я тут до всього звик. Зайду пізніше. Ні, Альдо, стривай, повернись! Та нехай чого ти, нехай йде, потім поясниш. А ні, що? Підносить праву руку. Може все ж таки піти з тобою? Не треба, мамо. Якщо хочеш, я сама поверну все, що замовили для весілля. Навіщо? Щоб ніхто не зачіпав мене з питаннями? Так, сонечко, ці негідники щонебудь ляпнуть, а ти засмутися. Навряд чи. Невже після того, що показали по телевізору, комусь іще захочеться мене про щось розпитувати? Я не вірю, що люди такі жорстокі. Тим не менш, Люба, я не відпущу тебе саму. Матусю, свої проблеми я повинна вирішувати сама. Я повинна довести сама собі, що можу зберегти у цій ситуації почуття гідності і повернутися до нормального життя. Добре, сонечко, нехай буде по-твоєму. Не розумію, що сталося, не можу відчинити. Давай я. От біда. Треба подзвонити, викликати слюсаря, нехай полагодить замок. Не хотілося б зараз кликати в дім чужих. Не потрібно нікому дзвонити. Я попрошу Сільвану покликати когось із студії. Там уміють все і не тільки відчиняти замкнені двері. Їм можна довіряти. Люба, я знала, ти обов'язково знайдеш вихід. А я так не люблю просити, домовлятися. Ну, добре, час іти. Вийду через запасний вихід. Бувай, матусю. Бувай, сонечко.
Якщо це знову репортери, я відключу телефон. Алло? Чого ти хочеш? Ні, у мене немає часу. Добре, буду чекати. Люсі, тобі не казала, що на нас чекає? Вона уважно прислухається, але поки що нічого не відомо. На Рафаеля тиснуть, вимагають, щоб він звільнився. А якщо він відмовиться? Навряд чи. Краще самому піти, аніж чекати, коли тебе виженуть. Так хоч обличчя збережеш. А якщо ми оберемо тебе нашим представником? Підеш і запропонуєш не виганяти Рафаеля? Мені не важко, я згоден. Але нехай зі мною піде ще хтось. Легко. Я за, Дебора теж. Знову ти за своє. Фабіане, Дебора тебе не кохає. Та й немає її тут, хоч такий скандал розгорівся. Але ж ти нічого про неї не знаєш. А ти знаєш? Скільки разів ви з нею розмовляли? Один. І що вона тобі сказала? Що не хоче зі мною зустрічатись. То чого ти ще хочеш? Наполегливий свого доб'ється. До того ж, вона майже розтанула. От тільки з'явилась її матуся і вигнала мене. Звичайно, а як же? Фабіане, заради Бога, краще викинь її з голови. Так. Фабіане? Тобі пощастило. Потрібно дещо зробити в будинку Самуеля. Нарешті для нього знайшлася робота. Алло? Привіт, Маріана. Як справи? Навіщо ти сюди телефонуєш? Хочу тобі повідомити, що Самуель мене покинув. Заради молоденької дівчини. Молодшої навіть за твою доньку. Як тобі новина? Це неправда. Свята правда. Він закохався по самі вуха у Дебору. Ту, що звинуватила Рафаеля в зґвалтуванні. У неї? Так. Ти зовсім з глузду з'їхала. Я з тобою тільки час гаю. Прощавай. Люба Маріанна засмутилася. Яка нетерпляча дівчина. Іду. Я прослухала твоє повідомлення. Звідки у тебе стільки цинізму? Заспокойся. Я тобі усе поясню. Барбаро, ти мене підставила. Ти обіцяла, що усе буде по-моєму. А вийшло навпаки. І Рафаель, і всі інші мене зневажають. Я обіцяла, що ти залишишся у виграші. Я свого слова дотрималась. Ти не хотіла, щоб вони одружились, вітаю, весілля не буде. З чим ти мене вітаєш? Так, я хотіла, щоб вони розлучились, але не ціною моєї репутації і роботи. А до чого тут робота? Тебе вигнали? Ще ні. Але будь-якого моменту можуть вигнати, Рафаеля вже звільнили. Послухай, доки я буду там, ніхто тебе не чіпатиме. Рафаель пішов, я знову в дамках. Самуель попросив мене зайнятися випуском серіалу. Добре. Отже, можна не боятися, що я залишусь без роботи. А як же мій імідж, моя репутація? Та я по вулиці не можу пройти, коли повсюди чую образи. Усе просто. Зіграєш роль жертви. Скажеш, що Рафаель тебе спокусив. Ти ж умієш прикидатися? Тільки зі мною це не пройде. Добре. Не будемо про це. Мені здається, що за всі старання я заслуговую на винагороду. Я так і знала. Звичайно, я усе передбачила. На тебе чекає невеличкий сюрприз. Там тебе кличуть.
Допомогти витертися. Так. Дякую. Немає за що, немає за що. Але... Що ти тут робиш? Барбара доручила мені деяку роботу, а тут я повинен отримати свій гонорар. Кумедно. Мені вона сказала те саме. Схоже, ти мій гонорар. А ти мій. Моє серце розривається на тисячу шматочків. Я дуже хвилююся за доньку, постійно думаю про неприємності, які звалились на наші голови через Рафаеля. Але я дізналася ще про дещо. Самуель уже багато років мені зраджує. Зараз у нього інтрижка з дівчинкою, яка набагато молодша за нашу доньку. Найболісніше – це розуміти, як швидко він забув, скільки горя вона завдала нашій Вівіані. Він все одно з нею зв'язався. Боже мій! З тобою, чому ти так радієш? Я думала, що ти з нею спиш. Я так страждала, постійно уявляла те, чого немає. Адже між вами нічого немає, правда? Що за дурниці? І з чого ти взяла? Весь цей час він мені безсоромно брехав. Він заслуговує тільки одного, і я відплачу йому тією ж монетою. Ти не лягаєш? Ні. Як Вівіана? Зважаючи на обставини, непогано. Я говорив з Давидом. Він повідомив, що Рафаель звільнився. Самуелю, як ти розцінюєш учинок Рафаеля? Як образу. Таке не прощають. Добре, що ти це сказав. А тепер уважно вислухай те, що скажу я. Тому що двічі я не повторюватиму. У присутності інших ми продовжуватимемо грати роль щасливої подружньої пари, але не вимагай від мене ані кохання, ані вірності. Я ставлюсь до тебе так само, як Вівіана до Рафаеля. Як до покидька, який навіть не вартий моїх сліз. Ти зрозумів? Ні. Поясни. Я поставлю тобі одне єдине питання, а ти дай на нього чесну відповідь. Ти мені зраджував? Звичайно, ні. Я вже тисячу разів казав, що... А що буде, якщо наша донька дізнається, що її татусь, якого вона обожнює, такий самий негідник, як і Рафаель? Я можу їй сказати, що у татуся молоденька коханка, молодша за неї. Хочеш, я й про інших подружок повідомлю? Ти їй не розповіси. Я ні. Напевно. Але той, від кого я дізналася, може. Хто тобі сказав? Навіть не сподівайся. Отже, Рафаель погодився піти? Так.
інакше серіал закриють. А ти не знаєш, хто працюватиме замість нього? Ні, ще нічого не вирішено. Він був у моїй кімнаті. Хто? Хто? Псих. Я вчора повернулася додому, а моє ліжко засипане пелюстками троянд. Яскраво червоними. А посередині – фотографія. Невдовзі ти станеш моєю. Уявляєш, я так перелякалася, що пішла до сусідки і спала у неї у вітальні. А чому не зателефонувала? Я приїхав би і забрав тебе. Ну все, заспокойся. Зараз знайдемо слюсаря і поміняємо замки. Треба піти в поліцію і написати заяву. Точно, я піду з тобою. Дякую, Тоні. Валерія, якщо тобі неспокійно, залишайся в мене принаймні, доки поліція не знайде цього психа. Або у мене. Дякую вам. Тоні, я ще хотіла тебе попросити. Все, що забажаєш. Сеньоро, бажаєте чаю чи кави? Ні, дякую, нічого не треба. Добре? Привіт, матусю. Мамо, сонечко, вибач. Ти щось сказала? Щось сталося? Ні, нічого. Нічого. Я думала, ти сумуєш через мене. Що ти, донечко? Навпаки, я радію з того, що ти так швидко отямилась. Так, у мене добрі новини. Я працюватиму на студії. Я вже знаю. Я працюватиму разом із Барбарою. Тато її все ж таки не звільнив. Звільнив, але його змусили повернути її. Сама розумієш, криза. А вона вміє розмовляти з журналістами. Що поробиш? Доню, остерігайся її. Звичайно. Я сама її терпіти не можу, але досвід у неї справді величезний, є чого повчитися. Знаєш, чого я домагаюся? Хочу врешті-решт посісти її місце. Все одно будь з нею дуже обережна. Ти могла мені й не нагадувати. До речі, я бачу, двері полагодили. Так, приходив Фабіан. Такий приємний хлопець. Треба тримати його у полі зору, в нього золоті руки. Правильно. У хлопців є постійна робота на студії, але гроші зайвими не бувають. Так, треба поговорити з Артуро. Звичайно. Сеньоро, прийшла ваша манікюрша, вона вже чекає. Добре. Алло? Алло, Вівіано, будь ласка, не кидай трубку. Чого тобі, Рафаелю? Я вже сказала, що не хочу і не буду з тобою розмовляти. Я не заспокоюсь, поки ти не погодишся мене вислухати. Я ж тебе просила дати мені спокій. Не дзвони мені більше, я про тебе навіть чути не хочу. Але... Прощавай. Самуель заплатить мені за усі приниження. Вівіано, який сюрприз. Привіт, Барбаро. Мені дуже шкода, що ви з Рафаелем розірвали стосунки. Уявляю, як це бачити таке на екрані. Знаєш, він мені завжди не надто подобався.
Але нехай усе в минулому. Правильно? Так, правильно. Усе в минулому. Я вже в нормі, сьогодні розпочинаю роботу. Та ну, і де ж? Тут? Потрібно себе реалізувати. Коли тато відійде від справ, я посяду його місце, а поки що працюватиму з тобою. Тому домовся, щоб мені підготували кабінети якомога швидше. Мені твій тато нічого не сказав. А навіщо? Я кажу, будь ласка, підготуй мені кабінет і краще сьогодні. А ще мені потрібна інформація про всі програми, які випускає наш канал. Щоб приймати рішення, я повинна знати усе. Добре. Але це життя, а не університетська практика. Я вважаю, що ти ще не готова приймати відповідальні рішення. Час покаже. А поки що роби те, що тобі кажуть. Люсі, будь ласка, прослідкуй, щоб Вівіані дали кабінет. Так, від сьогодні вона працює з нами. Ось, власне, і все, що він мені сказав. Коротше кажучи, нічого він тобі не сказав. Ні, але й не заперечував, що за усім цим хтось стоїть. Я так розчарувалася в Омарові. Знаєш, що я думаю? Треба з ним поговорити. Ні, дорогенька, не поспішай, нехай він добре подумає. Привіт, як справи? Привіт. Привіт. Зараз прийде Альдо, принесе останні плітки. Альдо, чому? Усі актори обрали його своїм представником у верхах. А вони пішли разом із Люсі. Секретаркою Самуеля. Вони вдвох. Хто зна? Дуже мило. Іди сюди швидше. Дивись, моя Дебора. Вона на нашому боці. Чого ти так сіпайся? Припини, то вона помітить, що ти до неї небайдужий. Як я тебе вчив? Згадай про свою чоловічу гідність. Груди вперед і ходімо. Привіт, Деборо. Як справи, Люба? Давненько не бачились. Привіт. А у тебе? Що ти дізнався? Барбара повернулась. Як повернулась? Хіба вона звільнялась? Люсі мені казала, що Самуель її звільнив. А чому – невідомо. Люсі вирішила, що через якусь особисту причину. Зрозуміло. Отже, вона повернулась. І що? А те, що з сьогоднішнього дня Вівіана працює разом з нею. Деборо, ти не захворіла? Ти так хвилюєшся через новини? Тобі здалося. Самуелю, чому ти мені не сказав, що з нами працюватиме твоя донька? Я був зайнятий і не встиг тебе попередити. Сподіваюсь, ти не проти? Та як тобі сказати? Вівіана розумна дівчинка, але вона не готова працювати на студії. Те саме я казав про тебе, а ким ти стала? Я починала асистентом, а вона вже роздає накази і поводиться зі мною як з підлеглою. А ти не перебільшуєш? Це не в її характері. Не перебільшую. Не знаю чому, але вона терпіти мене не може. Можливо, варто відправити її в інший відділ – реклами чи маркетингу. Навіщо стикати нас лобами? Вівіана хоче працювати у продакшені. Ти знаєш, що з вини Рафаеля вона пережила особисту трагедію. Я б хотів, щоб ти поставилась до неї з більшим розумінням. Вважаю, що ця послуга потрібна особисто мені. Добре. Якщо ти так хочеш, я згодна. Але будь такий люб'язний повідомити доньці, що в продакшені наказую я. Домовились? Чудово, я їй скажу. Чудово. Тепер обговорімо інше питання. Що будемо робити із серіалом? Чекати більше не можна. Кожен день простою – це величезні збитки. Ми втрачаємо рейтинги. Сам знаєш, глядач не любить чекати. Це ще один головний біль. Я повідомлю тобі про своє рішення. Тільки не зволікай. Я не зможу довго стримувати журналістів. Я розумію. Не наполягай, тобі ніхто не буде платити. Я вимагаю те, що заробила. Я ж не про послуги прошу, врешті-решт.
Я відпрацювала і тепер вимагаю своє. Яке нахабство, Боже мій. Дорогенька, ми вичікуємо з твоєї вини. Та тебе взагалі треба звільнити. А я ні в чому не винна. Я жертва. Рафель мене використав. Він мене спокусив. Боже мій, яка нахабна брехня. Відчепися, я тобі не платитиму. Стривай. Як би тобі пояснити, якщо я не отримую своїх грошей, то піду до суду і вимагатиму виконання контракту. Тільки цього не вистачало, здуріти можна. Привіт, Сільвано. Привіт. Нам потрібно поговорити віч-навіч. Добре, давай. Можемо поговорити тут. Бачиш, нікого немає. Як ти? Потроху приходжу до тями. Потрібно позбутися спогадів про Рафаеля. Тому я й прийшла. Ти мені допоможеш? Усім, чим зможу. Ми подруги? Так, я сподіваюсь. Я тебе вже питала, чи спить Рафаель з Ренатою. Тоді ти відповіла, що ні. Я думаю, що ти просто не хотіла мене засмучувати. Але бачиш, таємне завжди стає відомим. Твоя правда. Але і ти повинна зрозуміти. Я й досі переконана, що Рафаель тебе кохає, незважаючи на зради. Я не хочу про це говорити ані з тобою, ані з кимось іншим. Я поставлю тобі лише одне питання і... Дуже тебе прошу, скажи правду. Сільвано, з ким іще він мені зраджував? Як ти можеш цілий день отак сидіти? Хоч би в душ сходив. Навіщо? Хто до мене ходить? Вів'яна і чути про мене не хоче. Продовжуй тому ж дусі, і невдовзі тебе зовсім усі забудуть. Вона ніколи мене таким не бачила. А зараз ховається. Дзвоню кидає трубку, а Самуель і Маріана заборонили мені до неї навіть наближатися. Ти в курсі, що Вів'яна тепер працює на каналі? Ні, я не знав. Я за неї радий. Це краще, ніж сидіти вдома і страждати. Як ти, наприклад? Це зовсім інше. Я сам усе зіпсував. Я це заслужив. А вона – ні. Рафаелю, Рафаелю, ну що ти, мученика, з себе корчиш? Вийди на вулицю, подихай повітрям, поміняй спосіб життя, і, може, Вів'яна ще тобі пробачить. Ніколи не пробачить. Якщо бачити усе в чорному світлі, то ніколи не пробачить. А я повинен сказати, що нам тебе дуже не вистачає. І заміни тобі поки що немає. Швидше б знайшли, ми ще так мало зняли. Алло? Алло. Вів'яно, це ти? Так, Рафаелю. Я готова тебе вислухати. Дякую. Де ми зустрінемось? Я на студії. Чекаю на тебе за годину у кабінеті тата. Я приїду. Це вона. Що сказала? Чекає на мене у кабінеті за годину. От бачиш? Напевно, вона все обдумала і зрозуміла, що я її кохаю. Треба збиратися. Так. І якомога швидше. Лоліто, заходь. Тоні, я хочу вивчити з тобою декілька нових управ. Тільки на прийоми самозахисту. Їх сьогодні було більш, ніж достатньо.
Ні, ці управи менш небезпечні. Дивись. Ось вони. Що це? Камасутра. Ти не читав? Де ти взяла? Купила в книгарні у центрі міста. Продавець сказав, що це найкраща книга у цьому жанрі. Навіть краще, ніж Онанаранга. Яка ще Оранга? Онанаранга. Зрозуміло, а що це таке? Що це? Це індійські тексти. Опис любовних позицій. Ти так любиш секс. Невже ніколи не хотів спробувати? Я віддаю перевагу емпіричному способу пізнання. Поглянемо, що вони пишуть. Коханець підходить до коханої, вона спирається на лікті й коліна, він ходить у неї, її руки сплетені з його руками. Ця позиція називається... Що? Ми називаємо її колінно-ліктьовою. Давай з неї почнемо. Непогано.